Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями ректор університету Юрій Ляной взяв участь у засіданні колегії Міністерства молоді та спорту України, на якому розглядалося питання підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів у сфері фізичної культури і спорту. У обговоренні різних аспектів ефективної підготовки фахівців у сфері фізичної культури і спорту взяли участь народні депутати України, керівники профільних комітетів Верховної Ради і міністерств, керівники тих закладів вищої освіти, які готують фахівців з фізичної культури і спорту, відзначивши у своїх виступах, що у час стрімкого розвитку спорту та зростання конкуренції на міжнародній арені слід консолідувати зусилля органів влади, науково-педагогічних установ та спортивних організацій для ефективної підготовки кадрів. Під час засідання колегії міністр молоді і спорту України Ігор Жданов вручив високі державні нагороди провідним українським спортсменам та їхнім тренерам за видатні успіхи на престижних міжнародних змаганнях у 2018 році. Цими днями СумДПУ імені Макаренка долучився до реалізації проєкту «Університет. Простір прав людини», який з вересня минулого року започаткував освітній дім прав людини в Чернігові. Він поки що єдиний в Україні і є частиною міжнародної мережі домів прав людини, яких на сьогоднішній день налічується 16 у 13 країнах світу. Партнерами проєкту стали Міністерство освіти і науки України, Міністерство юстиції України, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, низка міжнародних і громадських організацій. А підтримка і фінансування проєкту здійснюється Міжнародним фондом відродження. Квартет координаторів проєкту «Університет. Простір прав людини» прибув до Сумського педагогічного університету з метою знайомства і проведення низки заходів з керівництвом, колективом викладачів і студентів, разом з якими чернігівська команда займатиметься вирішенням спільних проблем, пов'язаних з правами людини. До речі, учасників проєкту лише п'ятеро, і разом з Чернігівською академією пенітенціарної служби, Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича, Хмельницьким юридичним коледжем і Національним університетом Острозька академія в Рівному, єдиним педагогічним закладом вищої освіти став саме Сумський державний педагогічний університет. Реалізація проєкту «Університет. Простір прав людини» передбачає низку заходів: школа з прав людини для лідерів студентського самоврядування, проведення внутрішнього оцінювання студентами, освітні заходи у закладах вищої освіти, чотириденний тренінг для команд закладів вищої освіти в Чернігові, дистанційні сесії, вебінари, дводенні візити експертів проєкту для консультування і проведення зовнішньої оцінки, проведення публічних заходів з освіти з прав людини, діяльність на онлайн-платформі для студентів та викладачів закладів вищої освіти, написання посібника і, нарешті, проведення всеукраїнського форуму з представленням результатів проєкту в Києві. Сумський державний педуніверситет, беручи участь в цьому проєкті, долучається до цілої мережі закладів, які намагаються будувати свій навчальний процес навколо принципів прав людини і створювати атмосферу дотримання прав людини. І я думаю, що це і можливість познайомитися з іншими закладами вищої освіти, які вибрали такий шлях для себе. Ну і це, я думаю, майбутнє. Тому що зараз особливо вчителя, тим, хто студентам, які будуть працювати вчителям, це виклик, це є необхідність базувати свою роботу таким чином, щоб забезпечувати права людини, гарантувати ці, базуватися на правах людини. І для того, щоб діти у нас виростали з відчуттям власної гідності, свободними і вільними людьми. Того ж дня координатори і експерти проєкту «Університет. Простір прав людини» зустрілися з керівництвом СумДПУ, деканами факультетів і директорами навчально-наукових інститутів, представниками студентського самоврядування, аби формалізувати свої наміри у меморандумі про співпрацю з громадською спілкою «Освітній дім прав людини» в Чернігові. Передбачає цей документ цілу низку заходів, спрямованих на об'єднання зусиль для забезпечення ефективного реформування системи освіти для реалізації плану заходів
національної стратегії у сфері захисту прав людини та виконання плану дій другого етапу Всесвітньої програми з освіти у галузі прав людини. Нам дуже приємно, що Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка сьогодні підписав меморандум зі спілкою «Освітній дім прав людини» в Чернігові щодо програми «Університет. Простір прав людини». Приємно, що серед претендентів для участі в цій програмі є тільки наш єдиний педагогічний університет. Ми готові до такої співпраці, тому що дійсно ця співпраця корисна буде для всіх ланок нашого університету, тому що права людини – це важливо в нашому університеті, це стосується і керівництва університетом, і викладацького складу, і студентів, і співробітників, які обслуговують університет. І разом, я сподіваюся і впевнений, що ми розробимо таку програму, яка буде дорогою для України, що стосується прав людини в освітньому середовищі і вищих навчальних закладів, і інших закладів освіти. Минулої неділі День відкритих дверей для абітурієнтів 2019 року провів Навчально-науковий інститут культури та мистецтв. Вітаючи старшокласників і їхніх батьків, ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной наголосив на тому, що цей структурний підрозділ кузні педагогічних кадрів Сумщини є одним з тих, які визначають імідж університету як в Україні, так і за її межами. Нашому університету в цьому році виповнюється 95 років. І одним із структурних підрозділів нашого університету є Інститут культури і мистецтв. Протягом року ми проводимо декілька разів дні відкритих дверів по різних структурних підрозділах, в цілому по університету. От сьогодні я дуже дякую Інституту культури і мистецтв, викладачам, студентам, керівництву, які сьогодні окремо проводять саме для вас, для абітурієнтів, які хочуть вступати на наші мистецькі спеціальності до нашого університету, День відкритих дверей. По завершенні виступу ректор виконав приємну місію, вручивши заслуженому художнику України Олегу Прокопчуку грамоту з відповідним грошовим додатком до неї з нагоди 70-річного ювілею одного з провідних викладачів кафедри образотворчого мистецтва, музикознавства і культурології. За принципом «краще один раз побачити, аніж сім разів почути», організатори Дня відкритих дверей поєднали інформацію про діяльність окремих кафедр інституту з виступами хорових і танцювальних колективів, вокалістів, інструментальних ансамблів, які демонстрували рівень майстерності вчорашніх школярів, якого вони за кілька років навчання досягли під керівництвом цілої плеяди високопрофесійних фахівців. Студентський оркестр народних інструментів під керівництвом Геннадія Гуляки, Народна академічна хорова капела під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України професора Івана Заболотного, у складі якої чимало студентів з Китаю і Сербії. Хореографічний ансамбль «Квіти Китаю», керівники і постановники танців, у якому заслужені працівники освіти України Ірина і Станіслав Тригуби, лауреат міжнародних конкурсів баяністів Андрій Єрьоменко, лауреат міжнародних конкурсів вокалістів, соліст Сумської обласної філармонії Сергій Завгородній, ансамбль скрипалів під керівництвом викладача кафедри хореографії та музично-інструментального виконавства Ярослава Петреску. Склалося враження, що побував на концерті щонайменше у столичному палаці «Україна», настільки високим був рівень виконавців. І це при тому, що організатори продемонстрували далеко не повний спектр потенціалу Інституту культури та мистецтв. Словом, талановиті і обдаровані. Якщо Господь Бог наділив вас іскрою незрівнянного таланту, то не вагайтеся, розмірковуючи, а де ж саме розкрити увесь ваш потенціал. Три кафедри з неймовірно широким спектром пропонованих спеціальностей дадуть вам надзвичайний простір для реалізації ваших здібностей. Знайте, на вас вже чекають. Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини прийняв учасників другого заключного туру всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт з української мови та літератури. За підсумками письмового етапу та подальшого захисту своєї роботи дипломом першого ступеня нагороджена студентка 4-го курсу факультету іноземної та слов'янської філології
Марина Приходько, з чим ми щиро вітаємо і переможницю, і її наукового керівника, доктора педагогічних наук, професора Олену Семенох. Традиційне загальнофакультетське свято відзначили у четвер, 11 квітня, філологи Сумського педагогічного університету. Відлік проведеним дням філфаку, як традиційно називають нинішній факультет іноземної та слов'янської філології, ніхто не веде. Кажуть, їх відбулося не менш, ніж півтора десятки, а факультет, до речі, один з тих, хто починав свою історію у 1924-му, коли створювався сучасний університет. Ваш факультет іноземної слов'янської філології – це факультет, слов'янське відділення, я маю на увазі. Буквально з початку роботи нашого університету, з 24-го року, стала основою відкриття на той час нашого навчального закладу. А вже факультет іноземних мов, він з'явився наприкінці, ви знаєте, 50-х років, на початку 60-х років. І сьогодні ви є одним структурним підрозділом нашого університету. Хоча, я думаю, що в наших мріях все ж таки я б хотів би, щоб за кількістю студентів, а потім уже і за кількістю викладачів, все ж таки ми мали два структурних підрозділи. Це Інститут слов'янської філології, як мінімум, і Інститут іноземних мов. Ректор завітав на день філфаку не з порожніми руками, вручивши декану факультету, кандидату педагогічних наук, доценту Андрію Коваленку, мультимедійний проєктор з гарантією на 10 років. А останній, поздоровивши колег з факультетським святом, нагородив велику групу студентів грамотами за успіхи у навчанні, плідну громадську, культурно-масову, науково-дослідну роботу і спортивні досягнення на факультеті. Урочистості змінилися конкурсами. Змагалися квартети викладачів і студентів, швиденько складаючи слова відповіді на запитання ведучих з літер, закріплених у них на грудях і спині. Досвід цього разу переміг, втім, молодість виявилася доволі достойним суперником. Після конкурсу сценка одного разу в радіостудії, уявіть собі, колиску світового автопрому «Американський Детройт», де ведуча у радіоефірі компанії WBGL спілкується з британцем та індусом, а до них раптово зателефонувала українка з претензіями на володіння англійською. Як вони порозумілися, можна лише уявити. Що ж до концертної програми, то на додаток до українських пісень звучали пісні тими мовами, які збагачують мовну палітру факультету іноземної та слов'янської філології Сумського педагогічного. Адже тут навчаються студенти не лише з Туркменістану та Узбекистану, що вже стало багаторічною традицією, а й з Туреччини і Китайської Народної Республіки. Завершився день філфаку лотереєю для учасників свята, а виграші були вельми несподівані. Від додаткових балів на іспитах з різних дисциплін, від найсуворіших і найвимогливіших викладачів, вже не знаю, як організатори з ними домовлялися, і до посмішки декана факультету Андрія Коваленка, яку той дарував усім бажаючим. Філологам колишнім, теперішнім і майбутнім палкий привіт і побажання щастя, здоров'я, мирного неба над головою, успіхів у навчанні і громадській діяльності. Нехай здійсняться усі ваші мрії. Хай живе і процвітає Макаренківський філфак. Ура! Церемонія вшанування кращих спортсменів і тренерів області за підсумками минулого року «Спортивна особистість Сумщини 2018» відбулася наприкінці минулого тижня у Конгрес-центрі Сумського державного університету. За майже 15-річну традицією проведення цього спортивного свята чимала кількість лауреатів у 14 номінаціях, які були визначені організаторами, студенти та випускники Сумського педагогічного університету. Так, біатлоністки, олімпійська чемпіонка Вікторія Семеренко і чемпіонка Європи Юлія Жоробок посіли два перших місця у номінації «Краща спортсменка з олімпійських видів спорту», а панкратіоністи Олена Сушко і Сергій Гузєв – кращі атлети Сумщини з неолімпійських видів спорту. Заслужені працівники фізичної культури і спорту Сергій Чередніченко і Оксана Дубинська, яка 1 квітня утретє стала мамою, народивши після двох хлопчиків дівчинку, на перших позиціях серед кращих тренерів з неолімпійських видів спорту. Сумчанка, сформована зі студенток і випускниць педагогічного університету, вкотре стала кращою командою з ігрових видів спорту, а інваспортівець Микола Педоренко відзначений у номінації «Сильні духом».
Концертно-розважальну програму спортивного свята чудово доповнили майстри воркауту Інституту фізичної культури, вихованці майстра спорту Дмитра Балашова і лауреат міжнародного конкурсу вокалістів, студент навчально-наукового інституту культури та мистецтв з Китайської Народної Республіки Джан Лянхун. А завершить нашу сьогоднішню програму інформація про поточні успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Здається, ще вчора у бразильському Ріо завершилися Олімпійські ігри 2016-го, аж от вже провідні атлети планети здобувають ліцензії і виконують нормативи для участі у 32-х літніх Олімпійських іграх 2020 року в японському Токіо. Минулої суботи в португальському Ріо-Майор відбулися змагання скороходів серії IAAF Race Walking Challenge, учасники яких мали можливість скласти іспит на право участі в Олімпійських іграх. На дистанції 20 кілометрів серед жінок другий результат 1 година 29 хвилин 30 секунд показала випускниця Інституту фізичної культури педагогічного університету, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року, майстер спорту міжнародного класу Інна Кашина. І саме ці цифри у підсумковому протоколі дають їй право участі в Токійських іграх. Додам, що переможницею португальських змагань, випередивши сумчанку на пів хвилини, стала бронзова призерка лондонських ігор 2012 року китаянка Циян Шеньзе, яка після дискваліфікації росіянки Ольги Каніскіної за вживання допінгу підвищила ґатунок своєї олімпійської нагороди до срібного. Хокеїстки сумчанки, студентки і випускниці педуніверситету взяли участь у 6-му за ліком міжнародному турнірі з класичного хокею на траві «Кубок співдружності», який приймали білоруські барановичі. Серед 10 учасників – місцевий текстильщик, гродненський «Ритм» Вікторія Зісмолевичів, волгодонська дончанка, казанське «Динамо», барнаульський комунальщик, електростальське «Динамо» і збірна Казахстану. У груповому турнірі команда Світлани Макаєвої святкувала перемогу 4-1 над барнаульським комунальщиком, обмінялася двома голами з електростальським «Динамо», зазнала розгромної поразки 0-6 від Вікторії Зісмолевичів і у боротьбі 1-3 поступилася мінчанкам, у складі яких, до речі, грають кілька вихованок сумської хокейної школи. Посівши з 4 очками третє місце у групі, сумчанка з перевагою у один м'яч 5-4 виграла у дончанки, а у матчі за п'яте місце в суху 0-5 поступилася Мінську, який до цього не менш результативно 5-1 переграв казашок. У підсумку п'яте місце і вже найближчими днями у англійському Рочестері сумчанка почне боротьбу у розіграші Кубка європейських чемпіонок у трофі-дивізіоні. У групі наші дівчата зустрінуться з іспанками, потім зіграють з бельгійками, а у заключному поєдинку групового раунду знову зустрінуться з Вікторією з білоруських Смолевичів. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!